У мене просто серце заливається від радості. Приїхали батарейки на ремонт. Тут ще більш-менш є кільця, поварено в 2 слоя, але батарея без балансиру. Тому одна батарея тут вмерла, в неї великий опір, вона перерозрядилася, ну, можна якось відновити. Але це взагалі страх. Кілець немає, поварено в 1 слой. Ось така от батареєчка. Це для тих, хто збирає батареї і каже, що вони на 1 раз, скільки їм там пропрацювати, якось поживе. На жаль, військові ще й тренуються, тому або робіть нормально, або не робіть взагалі, будь ласка.